На сьогоднішній день ми будемо проходити технічний огляд по всім атракціонам в парку і в гідропарку. Два атракціончики, на жаль, у нас вони вже відслужили свій час і термін. Будемо обстежувати їх. І я думаю, що це один із них – це цепочка, яка знаходиться тут в парку, і колесо огляду, яке знаходиться у нас в гідропарку. Коли буде прийнято рішення, звичайно, тільки після рішення тої комісії, яка буде обстежувати, ми будемо надавати свої пропозиції на виконавчий комітет по демонтажу і прибиранню даних атракціонів. Я думаю, що на сьогоднішній день тут, в парку в Шедоварівському, у нас є два атракціончики, які були закуплені ще до війни. Це для маломобільних верст. Тобто це там дві карусельки, одна каруселька, одна качелька буде, вони невеличкі, але вони досить цікаві. От, в гідропарку поки що нічого, це вже тільки після того, як закінчаться бойові дії, як закінчиться війна.